Пришла весна, оттаивает сердце, расцветает все вокруг, и от зимы проходит сон. И мы проснулись и вернулись для того, чтобы рассмешить любого, кто влюблен. Дизель шоу повернулося. Відпадно смішний концерт до жіночого свята. Я твій муж. А, себе можна мутить. Для справжніх молодих вовчиць та імператриць. А ну розійдись, мать іде гулять. Дивись 8 березня о 21:20 на YouTube-канале «Дизель Студио». Любимые женщины. У тебя одна женщина, любимая. Тетя, вы лучше молчите. За вас ваши дети все ясно говорят. Так, громадяночка, ви стверджуєте, що ви активістка фемен, так? Ви вже питали, так. О, така у нас робота. І ви, значить, протестували на площі і порушували правопорядок, так? Так. Так, давайте відновимо події. Що ви робили? Я вже показувала. Ну, це треба для протоколу. Показуйте ще раз. Ми стояли на площі і відстоювали права жінок. Нам пофіг, що ви там відстоювали. Нам головне, що ви робили. Ну, це і робили. А довго ви так стояли? Ну, хвилин 20. Хвилин 20. Можете так 20 хвилинок постояти, бо ми відновлюємо хронологію подій. Так, знаєте що, давайте ви писуєте мені штраф і все. Штраф, ну це... Штраф. По-перше, ми ще не записали всі дані. Так, тому давайте ще раз зробіть цей... Ага, так. Це для кума. О, для діла це, для діла. Я вибачаюсь. Так, слухайте, а ви там на площі часом не стрибали? Стрибала. А можете час пострибати? Все, я можу йти? Зачекайте. А скажіть, ви можете таку ж саму акцію протесту організувати там в сауні? А, ну, так. За гроші, звичайно. А там є проти чого протестувати? Там немає різниці. Там найвищі міліцейські чини зберуться. Там протестуй, не протестуй, все одно отримай. Ви нам свій телефончик залиште, будь ласка. Ми вам подзвонимо там, щоб цей... того. Ось. Я можу йти? Пострибайте ще раз. Це вже для душі. До побачення. До побачення. І наступну покличте? Да, будь ласка. Бляха, це найкращий день в моїй роботі. Я так навіть лейтенантським погонам не радів, як сьогодні. А в нас там таких активістів ще 10. Наступна! Добрий день, хлопці. Добре, жіночка, хто ви така? Якщо заяву писати, приходьте пізніше. Да. Ні-ні-ні, хлопці, я теж з фемен. Мені попередня дівчина все розказала, тому ось. Господи, що ви робите? Не треба. Як це не треба, хлопці? Я ж можу і в сауну, і на квартиру, і куди скажете. Я ж виключно за права жінок. Хлопці, заведіть на мене діло, а? Йдіть собі, йдіть. Йдіть додому. Хлопці, я ж і попригать можу. Ви цей, не підходьте. Не треба, хлопці, я ж за права жінок. Черговий, як чути? Хлопці, заводьте на мене справу, бігом. Сашко, якщо ти шукаєш пляшку пива, то її вже немає, тому що ти її випив. А якщо ти другу пляшечку пива шукаєш, то ти теж її випив. Слухай, де мій телефон? А ти що, його на прострадлі залишив? А де я його мав залишити? Де-де? Носити з собою, як я. О, бачиш? І куди я його повинен запхати? Ти що, хочеш, щоб мене від цих хвиль того? Давай, набери мене.
Ну, немає зв'язку. Дзвони в поліцію. Вкрали. Як я подзвоню в поліцію, якщо в мене телефон вкрали? Ясно. Алло, поліція? Ну як так, на хвилиночку залишив і ой, все. Доброго дня, що сталося? О, у нас цей, ну... Ну, Саша, ну кажи, що сталося? Ну, у нас таке, як... Кажи, що в тебе вкрали телефон. Так. Який номер? Ну, я думаю, ну, десь четвертий. Який у вас номер? А, та у нас перший, вон, нема за що вхопитися. Який у вас номер телефону? Слухайте, а може ви свій номер мені залишите, а я вам... Саша, в неї 102. Скажіть, ви когось підозрілого бачили біля ваших речей? Її. Ну що ти починаєш? Вибачте, він коли бачить дуже симпатичну жінку, ще й у купальнику, у нього зовсім криша їде. Ну, якщо ми щось знайдемо, ми з вами зв'яжемося. А давайте разом пошукаємо, а? Слухайте, може, давайте я вас проведу? Так, Саша! А? Сиди! Ти що? Це ж пляж, тут стільки небезпеки. Сядь! Не можна при своїй дружині фліртувати з іншою жінкою. Так а я цей, я хотів... Ти цей, той, ой! Добрий день, вибачте. Ви не бачили мою напарницю? Бачила! Давайте я вас до неї проведу. Віка, не можна фліртувати при чоловікові. Одну секундочку. На! Тепер я вільна. Давайте проведу. Саша! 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 Ти пиво перепив, у тебе запаморочення. Ой, жах, таке наснилося. А чого ти у вісні кричав? Поліцейський, поліцейський! О, Віка, ти не повіриш. На мене у вісні напали величезні поліцейські цицьки. Придурок! Ось і закінчився наш 9-місячний блог. Наші дорогі підписники. А ти, хто вгадав, хлопчик у нас буде чи дівчинка, вас чекає крутий подарунок. Ми можемо починати. Секунду. Нагадаю, що спонсор цих пологів – магазин дитячого одягу «Ретус Карапуз». «Ретус Карапуз» і пуз вашого малого у теплі. Все? Так. Спасибі. Секунду. Скажи щось для нашого бебіка. О, я тебе дуже-дуже лайкаю. І я тебе лайкаю. Ви теж можете щось сказати? Сподіваюся, ти виростеш нормальною людиною, а не блогером. Добре, що це не прямий ефір. Можна буде потім вирізати. Можна починати? Продовжуйте. Дихаємо. Ми просто передивились усі уроки парних пологів на Ютубі. Спільне дихання синхронізує наші емоції. Краще ви подивилися на табличку та дверях. Вас тут взагалі бути не повинно. Чого ви так нервуєте? Ми і вашу кількість підписників можемо збільшити. Дякую. Мені вистачає і підписників, і підкакників. Туштесь. Я не можу. Що значить не можу? У мене сів акумулятор. А без прямої трансляції в Інстаграмі народжувати не буду. Добре, що ми все продумали. О. Можемо продовжити? Так, продовжуйте. Дякую. Я тут. Туштесь. Сильніше! Ура, ура, ура! Я такий щасливий! Нас одночасно у прямому ефірі дивилося 200 тисяч фоловерів. Так, підписуйтесь на новий канал Супербейбік і ставте лайки. А як ти думаєш, яке він перше слово скаже? Я думаю, Ютуб. Я думаю, Інстаграм. А ви як вважаєте? Блін, я не нажав кнопку запису з самого початку, я нічого не зняв. Ми можемо перезняти? Ви що, з глузду з'їхали? Ну, будь ласка, ну це дуже важливо. Та звичайно, ні. Ви що, у нього на каналі 10 тисяч фоловерів, вони чекають від нього відео. Ідіоти. Що?
Це, мабуть, буде перше слово малюка. Будь ласка, ну хоча б якусь фотку. Або аніме. Вибач, малий, але батьків не обирають. На трьох. А чого ти... вибачаюсь, ви до нас? Я відправляв своїм друзям в Україну товар. І вони кажуть, що не прийшло. Дивно. А що саме ви відправляли? Мука. Мука? А, ну да, що ж ви ще могли відправляти? А я вибачаюсь. А можна глянути ваші документи? Документи? Так. Будь ласка. Такі правила. Пабло Гашотович. Ескобар? Так, Ескобар. Проблем? Ні, жодних проблем. Жодних проблем. Так ви муку шукаєте, так? Так. Одну хвилиночку. Ось. Це схоже на мій товар. Так, вищий гатунок. Але ж яка дивна упаковка, схожа на кокаїн. Це ви що? Який кокаїн? Звідки у нас тут кокаїн? Це мука? Мука. Так. Добре, але це все? А, ні, є в нас ще трошки. Ось, будь ласка. Так небагато, але це все, що є у нас на митниці. А, вибачаюсь. І ось. Все. Але ж я відправляв тонну. Тонну? Так, я відправив своїм друзям на точку, яка знаходиться... Я вибачаюся, я не хочу знати, хто ваші друзі і де ваша точка. Слухайте, дайте мені 2 години, я все знайду. А поки я шукаю, може, чай, каву? Кава непогана. Добре, сигарети, сигаріли, сигари. Сигари? Я люблю сигари. Зараз, хвилиночку. Будь ласка. Почекайте, добре? Ну, нарешті. Шановний Пабло, я всі митниці обдзвонив. Ми всі гуртом зібрали 890 кілограмів, 154 грами. І все запакували до вас у машину. А решта коли буде? Розумієте, я там ще завтра подзвоню на митницю на Раворуську та на цей, на Глухів. Подзвоню і все в понеділок привезуть. Понеділок? Слухайте, а може грошима, а? У мене є гроші. Ось, будь ласка. Ну, добре. Можна і грошима. Ну, то я поїхав. Щасливої дороги вам. Друзям привіт. Но пасаран! Дякую. Привіт сім'ї. Алло, мила, ти вдома? Слухай, нікому двері не відчиняй. Дітей зараз відправ до мами. Нічого не питай і сама кудись зникни. Добре, давай. Чуєш, а де той Пабло твій? Відпустив. Що? Ти його відпустив? Він мене відпустив до понеділка. Іди, біжи і лови його тепер. Нащо? Я що, самовбивця? Ти що, не знаєш, що це наркобарон? Який наркобарон? Це торгаш з ринку, Павло Ескобарідзе, він реально муку перевозить.
я йому всі гроші наші віддав. Які гроші? Та гроші то дідько з ним. Ми їх за тиждень заробимо. А ось чи я конфіскат кокаїн віддав. Ти йому від... Знаєш, ти... Це нашого генерала Порошок. Він його ховав по всіх відділках. Я навіть не знаю, хто страшніший. Ескобар чи наш генерал. Тобі ганбич, понімаєш? Здоров колегам по цеху. Привіт! З яких це пір ми з вами колеги? Я взагалі-то людям життя продовжую. Так і ми продовжуємо людям життя. Ти бачив, які ми дороги робимо? По ним ганяти неможливо. Що вам? Нам цей, як? Гіпс. О, гіпс! А що поломано? Рука, нога? Дорога. В сенсі? Ну, в сенсі. Ми асфальт пропили. Продали. Закінчився в нас асфальт, і ми хочемо там тріщину таку гіпсом заляти. Гіпсом? Так. Я вибачаюсь, але гіпс тримається, ну, максимум місяць. Так і асфальт місяць тримається, і що? Скільки там бінта в упаковці? А? 2 метри. А скільки там яма? 10 метрів у нас. 10 метрів. Це нам потрібно 3 бінта. Ти що, тупий чи що? Ти не можеш 2 на 10 помножити чи що? 7 давайте. 7, точно. Ось. Так. Слухайте, а візьміть ще зеленку, ватку і пластир. На що? Ну як це? Коли ви ранку обробляєте, вавка загоюється. Так і ваша дорога. Ти що думаєш, що ми геть тупі? Ну, як хочете. Але у Німеччині так роблять. У Німеччині? У Німеччині гарні дороги, я чув. Давайте. Давайте. Ага. Так, зеленка, ватка. Пластір. О. Слухайте, ну і так, щоб міцно-міцно трималась, ще кальцій. Ну, давай. Давай. Кальцій корисний. Так, з вас 500 гривень. 500 гривень, 100, 200, 300, 400, 500. Ага. Слухайте, а яку ви вулицю ремонтуєте? Яку? Садову. О! Добре. Добре. Бувайте. До побачення! Ага. Навігатор. Садову об'їжджати. На жаль, до початкової школи у нас залишилось тільки одне місце. Отже, я навіть не знаю, що з вами робити. За місцем проживання в цій школі повинна навчатись моя дитина. Так в законі сказано. Ха! Так я твій сусід, так що один-один. А я вам по секрету скажу. Його син такий бишкетник. Угу. Ви ж не хочете кожного місяця нові вікна в школі ставити? Зате він футбол дуже гарно грає, розумієте? У вас завжди будуть призові місця. А моя Євгенія вже вміє читати і знає таблицю множення. А нащо тоді їй в перший клас іти, а? Нехай зразу до університету йде. Насправді, у класі 15 дівчат та 14 хлопчиків. Отже, перемагає цей батько. Беремо його сина. Зачекайте, зачекайте. В такому віці дуже важко сказати по дитині, хлопчик це чи дівчина. Навіть ім'я не доведеться міняти. Була Євгенія, стане Євген. А давайте без таких крайнощів. Є ще один спосіб. Ви що, натякаєте на хабар? Пст.
Один раз дасиш, будеш все життя таскати. Ми вимагаємо, щоб дитина була обрана на конкурсній основі. О! Добре, як завгодно. Раз, два, три. Камінь, ножниці, папір. Раз, два, три. Камінь, ножниці, папір. Раз, два, три. Доброго дня. Доброго дня. Це за Діму Кращенко. Дуже хочемо, щоб він навчався у вашій школі. Чекаємо на вас 1 вересня. Дуже дякую. Зачекайте, а як же моя донька? Розумієте, хлопці, перемогла дружба. Яка ж це дружба? Жіноча, моя і Лесі Українки. До побачення. Взагалі-то ми з тобою домовлялися, що дизайн кімнати будемо робити разом. Яна, ну це не дизайн. Просто в тебе ж скоро іспит на права. От я і подумав трохи підтягнути тебе в ігровій формі. Боже мій. І що я повинна робити? По-перше, називай мене інструктор. А по-друге, тобі треба рухатися за цими знаками. Добре, пане інструктору. Давай, йди до мене, мій Себастьян Феттель. Якось це дивно звучить. Ну. Ось цей знак означає... Згадала, рух прямо. Так, рух прямо до насолоди. А оцей ромбік означає... Головну дорогу. Так, так. По головній дорогі ти приїдеш до свого екстазу. Саша, такого знаку 30 не може бути. Там максимум 16 сантиметрів. То, що ти таке кажеш? Це обмеження швидкості, а не те, що ти подумала. Саш, ну я так не можу. Я повинна вивчити досконало ці правила. От, і давай я, мабуть... Завтра тобі все розкажу. Чому це завтра? Ні, давай. Думаєш, не завтра. Давай. Одну помилочку можна зробити. Яночко, ну... Ай, ну що ж це таке вже? Другий раз не може іспит скласти. А що тут відбувається? Саша, я здала! Причому здала на відмінно. Що? Як? Коли? Що таке? Саша, просто треба було змінити інструктора. І, до речі, про знак 30 я була права. Прикинь, вчора ягуара чорного спинив. Ого, ягуар, і скільки ти з нього зрубав? Сотку. Сотку баксів з ягуара якось несерйозно. 100 гривень. Він на литовських номерах був. Ладно. Бляха, зараз цими литовськими номерами не розбереш, хто є хто. Ага. О, диви, а це наш клієнт їде. Ага. Зараз ми його і в хвіст, і в гриву. Добрий день, і куди це ми так летимо, а? Ой, вибачте, гайз. Не хотів порушувати. Так, який ми тобі гайз? Ми нормальні чоловіки. Виходимо з машини. Давайте. Послухайте, гайз – це хлопці. Так, не треба нам нічого пояснювати, хлопці, хлопці. Давайте ваші документи. Зараз, зараз. Де вони в мене?
Гайс. Ой, ось тут, у задній кишені. Може, самі подивитись? Так нічого ми дивитися не будемо. І не підходьте до нас, бо ми тут зараз вам влаштуємо. Ой-ой, мені вже цікаво. Так ви до нас не підходьте, бо ми можемо стріляти. Є у нас такі повноваження. Аптечка є у вас? Є. Яка форма цікава. Це нова? Так, ну, приберіть руки, давайте аптечку, швидко. Зараз. Вона в мене там. Господи. Так, давай, оформлюй штраф і все, і поїхали. Так, а чого це я оформлювати штраф? Ти його зупинив, ти його оформлюй. Хлопці, ну який штраф? Може тут домовимось як? Тихо, ніяк ми домовлятися не будемо. Давайте, сідайте в машину та їдьте собі з Богом, чи хто у вас там, не знаю. Давайте швиденько. Дякую, гайз. Та не зубуй нас, гайз. І те, що люди там про нас кажуть, що все брехня. Зрозуміли? Зрозуміли. Ми нормальні. Їдьте вже. Завжди працює. Бай-бай. Бувайте. Бляха, краще б хай вже на литовське ганяли, чим отакі. Слухай, якось це неправильно. Ми його зупинили, час витратили, нерви, а нічого з нього не взяли. Так а що ти з нього візьмеш, Сань?